тут ничего нет. Так, сьогодні 9 вересня 2022 року, час 14:54. Знаходимось за адресою Харківська область, Луцький район, село Гракова, вулиця Шевченка. Номер не знаю, чесно. Номер не скажу. Ну, а це Шевченка, так? Да? Ні, от це вулиця Шевченка. Напроти церкви. Так, я старший слідчий Чугуйського районного управління поліції Харківської області, капітан поліції Серденко Дмитро Леонідович. Зазначений матеріал зареєстрований в ЖО Чугуйського районного управління щодо виявлення невпізнаних трупів. Кошечку. Угу. Ну, ты нашла левой до того.